команди «Олімпік» відбулись заміни. Замість Андрія Міщенко, який грав під номером 5, на поле вийшов Зураб Очігава, номер 18. Також на поле вийшов Іван Сондей, номер 7. Хуже стало. Мне тоже, он у меня такой. Ну типа уже белый был. Все, на белом мониторе он у меня почти белый. Пошел, пускай. Беги! Давай!
Oh!
Забыл фантом братков номер 5. Давай!
У команді «Олімпік» відбулася заміна. Замість Геннадія Пасіча, який грав під номером 41, на поле вийшов Юрій Захарків, номер 99. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансова промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «JB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт «Футбум.ком». Весь футбол на одному сайті. Давай, давай, давай!
Зірка відбулась заміна. Замість Сержа Рюр'є, який грав під номером 3, на поле вийшов Дмитро Білоног, номер 10.
У команді «Зірка» відбувається заміна. Замість Армана Ганесяна, який грав під номером 19, на поле вийшов Назар Маліновський, номер 9. Thank you.
Yeah.
Да, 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 да
Арбітр компенсував 4 хвилини ігрового часу другого тайму. В команді зірка відбулась заміна за містерну Геджа, який грав під номером 22. На поле вийшов Ярослав Ямполь, номер 90. Oh!